Але зрозуміло, що цей закон робиться під одну людину, Пашинського, який заднім числом вкрав нафту у Курченка і, відповідно, хоче таким чином прикритися і тому все це уникнути заднім числом від відповідальності. Бо цей закон не націлений в майбутнє, так як має бути, а єдиний випадок, коли стосується минулих подій. Тому зрозуміло, що це корупційний закон, який би мав на мету прикрити злочин.